Виставою «Вій 2.0» відкриває новий 92-й театральний сезон Хмельницький театр імені Михайла Старицького 20 серпня. Докудраму за твором Наталії Ворожбит презентували у липні, а вже 31-го хмельничан і гостей міста запрошують на прем'єру містичної драми «Вір або невір» на малій сцені за твором Марії Матіос. В самому оповіданні Юстина – це найстарша жінка в селі, якій 88 років. Вона розказує свої історії життєві сусідці, яка приходить до неї, вони з нею спілкуються, вона їй все це розказує. Сусідку ми назвали знаково «Віра». Тут гуцульський колорит, я думаю, що хмельничанам це буде цікаво. Готується колектив театру і до інших прем'єр. За тиждень участь у міжнародному фестивалі українського театру «Схід-Захід» у Кракові. Їдемо туди з виставою «Лічилка». Цю виставу поставив наш провідний майстер сцени пан Володимир Веляник. За участю двох юних акторок була прем'єра на день вшанування пам'яті дітей, які загинули під час війни, українсько-російської війни. Ми плануємо в сезоні поставити не менше 8 прем'єр українських вистав. Ми плануємо зробити гастролі за кордон – Польща, Німеччина, Франція. З перших днів війни театр займається волонтерською діяльністю. 24 серпня відбудеться патріотичний концерт до Дня Незалежності, під час якого кожен глядач зможе долучитися до збору благодійної допомоги. Мурашки по шкірі йдуть, коли люди з такою енергетикою, це не зрозуміти, це треба тільки відчути, коли виходиш, говориш, замовкає зал, намагається виловити кожне слово, яке ти говориш, і завдячує Збройним силам України, і так хоче якомога швидшої перемоги, і долучається до цієї перемоги. У нас є благодійна скринька, і коли там бувають суми досить такі солідні, ви розумієте, це дуже приємно, ви розумієте, і це говорить про те, що ми переможемо. Ірина Аріон, Юрій Васильєв. Новини міста.